Повідомлення про обвал будинку на вулиці Руській у Львові до поліції надійшло 19 липня о 16:45. На місці події працювала слідчо-оперативна група, а також інші співробітники територіального підрозділу поліції. Було встановлено, що обвал стався в одноповерховому будинку, в якому проводилась реконструкція. Під час виконання робіт обвалився дах та стіна будинку. Під час обстеження місця події правоохоронці виявили тіло 17-річного мешканця одного з сіл Стрийського району. Наразі встановлюються обставини його загибелі. За фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.